війна вчить, завжди вчить обидві сторони. І ми вчимося в тому числі. І ми бачимо, що є нагальна потреба розвивати наші Збройні Сили. І якраз цей закон дозволяє нам врегулювати ведення окремого роду Збройних Сил, Сили спеціальних операцій. Там регламентована їхня діяльність. Це дасть можливість використовувати Сили спеціальних операцій. Тому що якщо вони в правовому сенсі не врегульовані, це не дає їм діяти в законний спосіб. Ми будуємо правову державу, і тому для того, щоб уникнути будь-яких юридичних суперечок, як використовувати людей, як застосовувати Сили спеціальних операцій у Збройних Силах.